лірична комедія, в якій є місце і сльозам, і сміху. «Поїзд Одеса мама» – це розповідь про єврейського сина, який їде до Львова у дуже серйозній справі. Зробити з одеського брильянта – нью-йоркський. У купе він зустрічається з чарівною пані, яка повертається із покупками із знаменитого одеського ринку. Роль цієї чарівної пані чудово грає Руслана Писемка. Моя героїня – це така дуже загадочна личність. На сцені пройде перевоплощення. І, в общем, це чоловік-праздник. Під час спектаклю у відносинах Міші, якого мама постійно контролює через скайп, і темпераментної Наталі відбуваються такі трансформації, що у фіналі їх не впізнати. Вони закохуються і думають, що їх зустріч – це подарунок долі. Але не все так просто. Насправді, їх зустріч спланована. І її організувала та людина, від якої вони такого ніколи б не чекали. Слухай, малахольний, написати мені здався. І ще одне криве слово, я тебе так відхохопелю, що тобі капець, щоб ти не дождався. Мишу, слушай, мое. Что? Проводи-ка-то мне это женщину. Хуже, мама, на мои два места двойник. Миша, немедленно вызывай проводи-ка это не трубку. Мама, я сам, мама, мне скоро 55 лет, мама. Миша. Я тут тобі перестелила. Простите, а ви... А ви не бачили моєго саквояжика? Воно мені треба, та косметичка. Це як у Айболіта. Такі чорненькі такі, такі з пряжками блістяші. Так, з пряжками. Точно, він точно тут стояв. Ну, так, звісно, стояв. Такий пахне кожей. Пахне кожей. Такий тяжолий. Тяжолий, так. Тяжолий. Так, тяжолий. Ні, я не бачу. Ви ще заяву не написали, а вже дитвочку в мене в руках. Ось як це сьогодні. Спасіба, не надо, спасіба, але, розумієте, я вам дати його не можу. Мама дзвонила, мама дзвонила. Я сказав, що нормально, мусульманка вкрала, але ви віддали, все в порядку, без проблем. Ну дайте так. Я вам кажу, я віддав, але це ж ви, знаєш, вещественне доказательство, я без протокола не можу. Ніби ж протокола не взяв! Я, конечно, сильно извиняюсь, я перепрошу, товарищ министр. А у вас, случайно, брат-близнец на таможне не работает? Брат, гражданка, в семье никто не работает. Украинцы. Я извиняюсь, а что, все близнецы? Одно яйца вы. Під час спектаклю не вщухають сміх і оплески. Глядачі кажуть, вистава «Поїзд Одеса мама» сьогодні дуже актуальна. Вона не тільки дарує море позитивних емоцій, але й наштовхує на роздуми. Мені здається, що нам вдалося здати ту атмосферу, в общем, к которой мы все стремились. Очень бы хотелось, чтобы люди посмотрели, как-то очистились, и в то же время душевно очистились, и в то же время получили удовольствие. Я хочу призвать всех, кто неравнодушен к театру, обязательно поддерживать актера украинского, потому что наши актеры прекрасные.
Просто это я и плакала, и смеялась, и мне казалось, что у меня живот просто разорвется от смеха. Я в восторге просто. Я вышла, я в восторге. Я такое удовольствие получила. Обязательно каждый, кто хочет получить миллионы положительных эмоций, обязательно придите на Одессу маму. Очень современный, и тут такие фишки применены, очень модные, классные. И политика немножко, и немножко для души, и смешно, и грустно. Но в наше тяжелое время нам очень сейчас нужны вот такие эмоции, позитивные. Замечательные, просто вот смеялся, я столько давно не смеялся, очень, очень, очень хорошо, очень весело и такой позитивный спектакль. О жизни, все-таки делай добро, оно тебе вернется. Так оно и получилось. Спустя какое-то время, но оно все равно тебе вернется. В спектаклі «Поезд Одеса мама» не тільки багато гумору, а й багато сюрпризів. У фіналі виявляється, що у ньому присутня ще інтрига, яка ненароком розкривається.